Привіт, це програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І якщо ви дивитесь це на Ютубі, підпишіться на наш канал просто зараз. До речі, мене звуть Денис Бігус, і сьогодні я розповім вам історію, яка наробила багато галасу, але у занадто вузьких колах. А стосується вона кожного з вас. Кожного, хто хоч раз сідав у потяг або планує у нього сісти. Це історія про те, як корупція б'є не лише по вашій кишені, а й по вашому життю. Про справжні корупційні ризики. Надія Бурдєй. Українські міста поєднує 21 тисяча кілометрів залізничних колій. І щоб ваш шлях був безпечним, сотні залізничників щодня їх перевіряють і ремонтують. Адже вага лише одного вагона сягає 60 тонн. І сталеві рейки під цією шаленою вагою прогинаються і розхитуються. Під вагою саме вашого вагона. Утримує колію ось таке скріплення. Головний його елемент – ось ця клема. Вона прикріплює рейку до шпали. Якщо ця клема розігнеться хоч на 7-8 мм, вона перестане утримувати рейку і може трапитись аварія. Наче зрозуміли, що клема дуже важливий елемент для безпеки руху на колії, але для того, щоб у вас не виникало сумнівів, ми покажемо вам і її виробництво, і те, як вона кріпиться на ці самі колії. Ось така сталева клема, що утримує залізничні колії, утворюється ось так, гнеться, мов пластилін. Але це лише на перший погляд ця клема така гнучка. Насправді ж розігнути її нереально. Гарантійний строк цієї деталі – 5 років. Дивіться, є золотий стандарт якості, йому десятиліття. Він прописаний у абсолютно всіх документах, і він говорить, що рейка надійно тримається, коли клема тисне 25, і раптом його офіційно погіршують. Це не може не дивувати, адже щось трапилось. Так, і це щось безпосередньо пов'язане із депутатами від блоку Петра Порошенка і за сумісництвом наймоцнішими монополістами на Укрзалізниці. Залізничні скріплення в Україні виготовляють 2 компанії – АТ «Механіка». Ми очікували, що різниця у вартості буде близько 70 мільйонів. Другий виробник – корпорація КРТ. Вона належить депутатам президентської фракції Ярославу та Богдану Дубневичам. І не просто депутатам, мільйонерам. У них на двох лише офіційно 700 мільйонів гривень. Майже 700 об'єктів нерухомості, елітні автомобілі, годинники і живопис. Їх життя красиве, як віп-вагон Укрзалізниці. Та головне, воно без жодних метафор стоїть на залізничних коліях. Відстані не перешкода, щоб вчасно зустрітись в родинному колі. Ярослав Дубневич не просто депутат. Його чиновницька кар'єра, як і бізнес, міцно притиснута до шпал. Спочатку представник Укрзалізниці у Кабміні, нині голова транспортного комітету. Ці посади не приносять йому особливих грошей, але бізнес за цих посад генерує сотні мільйонів гривень на закупівлях Укрзалізниці.
звертайтеся до представників корпорації. Що ви до мене Ви з ж цим власник питанням? цієї компанії. Я не власник цієї компанії. Насправді власник. Просто формально нардеп Ярослав Дубневич із братом Богданом передали бізнес в управління юридичній компанії. Але прибуток у сотні мільйонів гривень щороку, як і раніше, наповнює кишені депутатів. В приватних розмовах він ніколи не відкидав свій вплив на Укрзалізницю. Вплив голови транспортного комітету достатній, що попри наявність двох виробників, останні роки Укрзалізниця купувала скріплення виключно його компанії. І кожного року навколо цих закупівель виникає скандал. В матеріалах тих наших підозр, які ми сформували, передали на адресу всіх правоохоронних органів, вони також фігурували. У 2014 році винахідливі залізничники оголосили, що планують закуповувати гуму. Відтак єдиний конкурент Дубневичів тендер проігнорував. Але в останню мить гуму замінили на залізні скріплення. Ніби просто помилилась. А компанія Дубневичів ніби знала. Тоді залізниця пояснила свою помилку тим, що була така затуркана. Була революція, було багато всяких подій, зміна влади, новий міністр, новий генеральний директор. У 2016 році дилери корпорації Дубневичів знову виграли на тендері 170 мільйонів гривень, знову викинувши на третину дешевшу АТ-механіку. Цього року Укрзалізниця планувала купити скріплень на 290 мільйонів гривень. На тендер вийшли 3 компанії – 2 дилери Дубневичів та АТ-механіка. Пропозиція останньої була традиційно дешевшою. Звертались до Укрзалізниці, просили знизити вартість, очікувану вартість закупівлі, для того, щоб дати можливість як мінімум зекономити залізниці, лише тільки на очікуваної вартості, не доходячи до самого тендера, суму, яка дорівнює близько 50 мільйонів гривень. Та пропозицію зекономити державна Укрзалізниця відхиляє, незважаючи на переплати у десятки мільйонів гривень. На кожному скріпленні залізничники переплачують корпорації Дубневичів близько 100 гривень. Комплект корпорації коштує майже вдвічі дорожче, ніж продукція конкурентів. На мою особисту думку, брати Дубневичі напряму причетні до так званого неофіційного контролю за діями і роботою Укрзалізниці, що в результаті дає величезні збитки для державної компанії. Про захмарно, безсоромно нахабну поведінку на тендерах Укрзалізниці панів Дубневичів наша програма говорила неодноразово. Але ми передусім звертали увагу на неконкурентні процедури. Ми говорили про мільйонні переплати, коротше, про готовність заради прибутку нехтувати правилами, законами та здоровим глуздом. Однак тепер до переліку цих нехтувань можна сміливо додавати і ваше життя. Життя пасажирів. Ви є власником компанії корпорація КРТ. Чи якісні деталі вона виготовляє? Чи відповідають Я вони? зараз є народним депутатом України, який обраний по 120-му виборчому округу. Всі питання, що стосуються бізнесової діяльності чи будь-яких закупівель Укрзалізниці, будь ласка, звертайтеся в Укрзалізницю. Наприкінці 2016 року НАБУ проводить випробування якості залізничних скріплень. І виявляє, що продукція Дубневичів тримає рейку недостатньо міцно. Сила притиснення їхньої клеми не дотягує до необхідного нормативу на 10%. Корпорація КРТ та інші юробличчя, які пов'язані з усім цим угрупуванням панів Дубневичів, вже досить давно виготовляють свою клему, м'яко кажучи, яка недостойна оцих 25 кілоньютонів. Притисне зусилля суттєво менше. Та замість того, щоб підхилити продукцію компанії Дубневичів навесні 2017 року, після цих випробувань, залізниця офіційно понизила вимоги до якості. Ще й з запасом на подальше погіршення з 25 кілоньютонів до 20. Без будь-яких пояснень. Просто вирішили купувати менш якісні скріплення. Чи відповідає вимогам тендерної документації продукції, яку виготовляє ваша компанія? Ще раз наголошую, що якщо українська компанія
виготовляє продукцію, і вона є сертифікована незалежними сертифікаційними органами і пройшли всі етапи сертифікації, значить ця продукція є якісна і відповідає українським стандартам. Однак сертифікаційні органи офіційно визнають, клема Дубневича не дотискає. Щоб міцність кріплення відповідала нормативам, під клему необхідно встановлювати додаткову прокладку. Залізниця пішла і на це. Окрім переплат депутатам, на закупівлю додаткових прокладок залізничники витрачають додаткові 3-4 мільйони гривень. Відмовитись від стандарту виявилось простіше, аніж відмовитись від привілейованого продавця. Навіть не так. Відмовитись від стандарту і заморочитись з підкладанням смужечок, щоб конструкція бодай якось трималась, виявилось простіше, ніж вимагати у привілейованого продавця навіть не ціни, якості. Серйозно, ми давно звикли до того, що Укрзалізниця купує у Дубневичів вдвадорога, але виявляється, що вдвадорога вони купують непотріб. І це почалось не цього року. Цього року історія лише вилізла назовні через те, що Укрзалізниця, остаточно втративши береги, публічно змінила документацію, щоб підігнати її під низьку якість. Ну, щоб зняти питання НАБУ щодо невідповідності якості і документації. Однак, з цього логічно слідує, що гратись з якістю почали задовго до. У 2010 році корпорація Дубневичів продала залізниці клеми, вкладиші та прокладки, які пошкодились вже після кількох місяців експлуатації. Їх якість знизилась на 40%, сила притискання складала усього 17 кілоньютонів. Ярослав Дубневич тоді працював представником Укрзалізниці у Кабміні. Згідно технічних умов, які існують на пружне скріплення, усюди написано 25 тонн. Залізниця судами змусила замінити неякісні клеми, але одночасно створила нову технічну інструкцію. В ній понизила можливу якість до 20 кілоньютонів. Однак це був внутрішній документ, його ніхто не побачив. Згідно наших нормативних документів, це інструкція по експлуатації безстикової колії, там записано 20. У 2013 році перед новим тендером клеми українських виробників проходять експертизу у державному центрі. Якість деталей у компанії нинішнього нардепа знову не відповідає вимогам, але... КРТ, значить, вони хотіли і не відповідають цим вимогам, вони виграли тендер. Відразу після негативного висновку державного центра Дубневичі вчергове перемагають на тендері, а державну лабораторію закривають. У зв'язку з тим, що ми провели ці випробування і дали результат, який не задовольняв, як говориться, КРТ, значить, було нашу лабораторію на 2 місяці в 2014 році нашу роботу призупинено. Діяльність експертів зупинили після звернень Ярослава Дубневича, на той момент вже народного депутата. Я писав запити щодо відповідності незалежних лабораторій, які в дужках, які проводять дослідження, чи вони мають належну акредитацію, щоб проводити різного роду дослідження. Яка була відповідь? Не пам'ятаю. Час багато стирає у пам'яті. Формально на залізниці відповідає за якість колії спеціальний департамент. Заступник директора цього департаменту Василь Яковлєв присвятив залізниці усе життя. У 2011 році Яковлєв звітував про дефекти скріплень Дубневичів, а потім про ці дефекти забув. Якщо брати порівняльні характеристики скріплення КПП-5 і КПП-1, по-перше, скріплення КПП-5 має більше зусиль для притиснення, має більше експлуатаційні характеристики. А це вже 14-й рік, і тут Яковлєв хвалить продукцію Дубневичів. За недивним збігом обставин в цей час залізничник суміщає свою роботу з офіційною поміччю депутату Ярославу Дубневичу. І згадувати про це свій звіт 11-го року не хоче. Активно не хоче. Готуємо сюжет щодо залізничних скріплень. Писали офіційний запит. Будь ласка, одне питання. Я в лікарню їду, ставте мене. Василь Олександрович, одне питання. Я вас сказав, відстаньте від мене.
Страждання від погіршення пам'яті трохи пом'якшує будинок на 370 квадратних метрів. Збудувати цю хатинку простий залізничник Яковлєв навряд чи б зміг, а помічник Дубневичів Яковлєв запросто. Сказав, відстаньте від мене. Підписуючи інструкцію про зниження вимог якості до клем, екс-помічник виробника цих клем почувається цілком безпечно. А місяць тому під Маріуполем із рейок зійшов потяг. Нереально. Причиною аварії стають саме неякісні колії. Ні в якому разі не дефектні клеми. Попри зниження якості, клеми були чудові. Просто змонтували їх не в ту погоду, переконує головний інженер Укрзалізниці. Причина не у скріпленні, а причина в технології виконання робіт під Маріуполем. Технології виконання робіт чи маєте на увазі? Не було дотримано температурний режим виконання робіт працівниками дистанції колій. Встановлювати скріплення дійсно важко. Ага. Насправді у залізничників дуже важка робота. Зняти клему, відкріпити. Це дуже непросто. Ось таким чином вона важко вдягається, але опа, є. Але повірити в те, що проблеми колії пов'язані не із проблемами з якістю металу, а з температурою при його монтуванні, ще важче. Ви є власником компанії «Корпорація КРТ». Чи якісні деталі вона виготовляє? Чи відповідають вони? Я зараз є народним депутатом України, який обраний по 120-му виборчому округу. Всі питання, що стосуються бізнесової діяльності чи будь-яких закупівель Укрзалізниці, будь ласка, звертайтеся в Укрзалізницю. Пане Ярославе, ну ви ж є... Після невтішних результатів експертизи НАБУ у корпорації вирішили самостійно перевірити якість деталей. Науковці, конструктори та представники Укрзалізниці провели перше лабораторне випробування унікального для України приладу для вимірювання зусилля притискання рейки до шпали за допомогою пружних скріплень. Якість деталей корпорації КРТ перевіряли у лабораторії корпорації КРТ. Для тестування наукової новинки, розробленої харківськими інженерами, Укрзалізниця обрала продукцію науково-виробничого підприємства корпорації КРТ. Укрзалізниця давно мріє отримати такий прилад для контролювання нашого скріплення в діючих коліях на Укрзалізниці. Отже, у залізниці наразі немає власного приладу для вимірювання сили притиснення. Тому корпорація Дубневичів купила цей прилад, і залізниця прийшла до Дубневичів перевірити деталі Дубневичів. Ми вдячні за довіру українській залізниці і науково-дослідницьким інститутам, які обрали саме наше підприємство, саме наше виробництво для проведення таких важливих випробувань. Дубневичі, звісно, вдячні, але українська залізниця довіряє їм не лише важливі випробування, сотні мільйонів гривень переплат та власну ефективність. Вона довіряє їм ваше життя. Українська залізниця, люди рейки, стрьомні шпали, задовбали, задовбали, задовбали. В Україні 21 тисяча кілометрів залізничних колій. І вони мають бути надійними, але третина з них в жахливому стані. І тримаються не на міцних скріпленнях, а на міцній довірі між кількома фігурантами. Сподіваюсь, фігурантами ефективних, а не як зараз, кримінальних справ. А на сьогодні все. Якщо маєте цікаву тему, пишіть нам на електронну пошту. І, звісно ж, слідкуйте за нами у соцмережах, там у нас цікаві новини щодня. А в телеефірі побачимось вже за тиждень. До зустрічі!